З 6 березня поліція Дніпра розпочала боротьбу з зеленими браконьєрами. Містом проводять рейди за участю представників екологічної інспекції. Правоохоронці кажуть, їхня головна мета – попередити або ж зупинити продаж рослин, які занесені до Червоної книги України. Говорять, найбільшим попитом користуються проліски. Та в нашій області вони розквітнуть лише за 2 тижні. Тому зараз недобросовісні продавці реалізують переважно крокуси. А це також незаконно. Свої дії пояснюють просто. У мене маленький дитина, який хоче кушати. Все. Червонокнижні рослини збирають переважно у дикій природі, та є ті, хто вирощує проліски на своїх грядках. Поліцейські кажуть, цих людей також штрафуватимуть, якщо документів на продаж рослин вони не матимуть. За протиправні дії передбачена адміністративна відповідальність. Довести свою невиновність можна лише через суд. Дійсно, можуть бабушка вирости, у кого-то в палісадники, може бути, ростуть там кілька. Но вырастить 3-4 ящика подснежников, ну, это необычайно тяжелый труд, так как это очень тяжелое растение в выращивании, в культивировании. И его чаще всего собирают в дикой природе. На червонокнижні першоцвіти полюють від 2 тижнів до місяця. Збирають їх у заповідниках та заказниках області. Точку збуту можна побачити по всьому місту. Правоохоронці кажуть, продавців планують виявити, увесь товар вилучити та підрахувати збитки. Предусмотрений штраф від 510 до 1700 гривень, тобто від 30 до стану податкових доходів громадян. Це стаття Кодексу України про адміністративну відповідальність. Тобто це 88 прим. 1. Варто пам'ятати, є попит, буде пропозиція. Тож поліцейські кажуть, зупинити браконьєрів на 100% можна лише спільними силами. Юлія Звягінцева, Микола Худолій, новини 51-го.